Хочете, я вам розкажу лайфхак, як дуже швидко і швидко розморозити бутилку молока. Бутилку молока купуємо на базарі, домашнє, дуже хороше, привозять там по певних днях, і там черга, коротше, ну я не купляю, мені приносять, спасибо величезне. Коротше, дуже суперове молоко, хороше, на Дарницькому ринку. Кому надо, узнаю де, скажу, якщо кому надо. Значить, дивіться, по яких днях привозять. Як же його розморозити, щоб бутилкою користуватися можна цілий тиждень? Наприклад, ви положили в морозилку, купили, вам зараз його не потрібно. Ви його положили в морозилку, воно лежить, достали, потім, перше. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не є слизька. Хто хоче, пишіть в особисті повідомлення. Ви положили його в гарячу воду, і воно починає розтавати. Ось, буквально тут трошечки, треба десь 200 грам там мені. Я його взяла, і все. І потім поставила в холодильник, і воно...